Всім привіт! Літо продовжується. Ну, як літо. Осінь тепла. Але я називаю це літом. Ще деякі люди називають бабячим літом. А я називаю тепла осінь. Дивіться, як вони тут відпочивають на сонці. Індичатка також на сонці там тусується. Дивіться, який я зробила новий вольєр для курчаток. Бачите, вже в цей бік продовжила його. Вже вони все виклювали, два дні назад зробила. Вони вже все тут з'їли. І сюди його продовжила. Так. Тут уже все розгородила, ну і перенесла цей вольєр сюди. Отак вони бігають тут. Одне курча втекло. А як ти втекло? Кудою ти випригнуло? А ну давай. Цип-цип-цип-цип-цип-цип. Курочка. Чабатурочка. Чи ти не чабатурочка? Сюди. Бачите? Ось отак вони бігають. Такий вийшов їм цей раз вигул буквочкою Г. Бачите? Ну, вони задоволені. Їдять ось тут зерно. Курочки там через сітку, дивіться, сваряться. Чабатурочка, ти на кого там сваришся? Зараз будемо з вами випускати курчаток з теплиці. Я їх вже три дні випускаю просто в огород. І вони дуже тому раді. Цип-цип-цип. Отак. Ко-ко-ко-ко-ко. Іди, іди, я буду трогати тебе. Іди, моя кохінхінка. Іди, моя кохінхінка. Моя кохінхінка. Чубатунька, давай виходь. І вони отак зараз як полетять. Дивіться. Дивляться, дивляться, а потім зараз як полетять. Так, ще одна виходить. Чубатунечка. Ціп-ціп-ціп. Оп-оп-оп. Все, втекла. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Все, побігли, побігли, дивіться. А вчора так вони взагалі летіли прямо. Ціп-ціп-ціп-ціп, кохінхін, іди сюди. Іди, моя зайка, іди, іди, буду гладити. Ціп-ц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 іп. І це так щось там мені розказує. Ціп-ціп-ціп-ціп, іди, я буду чіпати. О, полетіли, полетіли. Ціп-ціп-ціп-ціп, іди, буду тебе гладити, іди. Ну, іди. Ти ж любиш. Дивіться, дивіться, як любить. Ось кохінхіни, вони такі. До, моя зайка. О, чоловік говорить зі мною. Розмовляю. Вже листечко і сливки впало, дивіться. Ще навіть не пожовкло, а вже впало. О, побігло, дивіться, дивіться. О, попригала, попригала. Ну, так вони цілий день бігають тут. По городу вони не дуже великого розміру ще. І такої великої шкоди ще не роблять. По бур'янцю бігають, нехай набираються сили. Так, що в нас тут? Чекаєте вкусняшок? Вкусняшок я маю на увазі. Картоплю. Отак. Да, картоплю. Покажу вам цесаряток. Ось мої цесарятка тут. Маленькі мої цесарятка. Так, ви тут? Дивіться, вже крильця ростуть у них. Вже їм цього ящичка й замало. Напевно, потрібно буде їх вже випускати. Ну, сюди в цей брудер ящичок зняти. Сюди теплу лампу червону я повішу. І зроблю їм великий такий вигул тут уже.
вони поки маленькі, то я їх тут в цьому ящичку тримаю. Ну, їм вже тиждень, тому їх вже, в принципі, можна буде випускати, щоб вони бігали. Вже вбираються в пірічку. Ось такі малюки. Це вже насипали сюди корма, водичку, скільки вже сьогодні міняла, а вони вже загрязнили. Все-все, не буду вас тут безпокоїти. Тут 13 штучок. Ось так. Все, тюдіньки. А ну, овесника їдять. Подивимося, що в нас тут в сараї, чи є яйця. Поки яєць не бачу. Кури в основному почали линяти. А, ось два яйця є. І яєць стало зовсім небагато. Бачите, що деякі взагалі листі ходять, деякі вже перелиняли, деякі тільки в палках. Індички 6 штук ще якраз змінюють перо. Ну добре, якраз тепло в нас. Надіюся, що швидше перелиняють і в холода вже будуть йти в новому перу. Бачите, яка індичка? Одна, друга. А ті вже перелиняли. І самець, бачите, вже змінив перо. А деякі кури, бачите, ще лисі. А ви? Що? Оця індичка ще линяє. Качки тут. Ті на сонечку цілий день отут. Ці теж сидять. Да, зайки мої хороші? Тепленько вам? Тут добре? Мої хороші. Індичатка. Водичко там є у вас? Вчора вже на вигулі були, паслися разом з дорослими індиками на іншій нашій ділянці в садочку. Там вже такі довольні були. Да, мої хороші, де ви там? Ану, покажіться. Зараз насиплю їм трішки корму, вони хочуть. Нехай вони порадуються. Нате, у вас тут є їсти, а це ви не хочете, да? Вони хочуть свіженького. Бачите, як люблять свіженькі? Ну, і вони чекають картоплю. Дуже хочуть картоплю, до речі. Люблять вони картоплю. Зараз я буду цих курчаток, що їм місяць вже. Молоднячок, самі маленькі курчата на моєму господарстві зараз оздолені. Бачите вже які? Буду знову виносити на сонечко. Виношу їх десь з 12-ї з часу дня. І десь до 6-ї вечора вони сидять там в вольєрі на сонечку. Так що зараз, напевне, половимо разом з вами і винесемо їх. Да, мої хороші? Ну що, будемо йти? Класно буде на сонечку. Поки те сонечко ще є, то треба користуватися ним, да? Мої зайки хороші. А ну давайте. Ні-ні, отак, ні-ні-ні. Їм вже місяць. Профілактика коксидіозу зроблена. Такі важкенькі. На мою думку, тут більше курочок, чим півників. Дивлюся по гребінчиках. Це, до речі, схоже якраз на півничка. Ой-ой-ой-ой! А це курочка. Дивіться, яка гарна.
Бачите, такі гарні курчатка, вже майже повністю у пір'ї, такі красунчики. Дивіться, які голубенькі, бачите, сіренькі такі. Опа, і дивіться, який колір красивий. Будуть дуже гарні курочки, це курочки. Ось, бачите, які гарні? Важкенькі такі, дуже гарні. Опа! Ну, якщо не куплять, будуть мені. Гарна. Така гарна голосієчка. Хороша така. Така гарна голосієчка. Опа! Ну, такі. Чубати! Вже як принесу, продовжимо. Звідти, там, де вольєр. Йдемо сюди. Тут ще травичка є в них, ще можуть спокійно ходити тут на сонечку цілий день. Ось отак. Зараз я тут поставлю камеру з цього боку і буду доставати курчаток і вам покажу. Сонечко радіють. Пізній виводок. Але ростеть хоть-хоть-ху гарно. На сонечку бігають, набираються енергії, сили. Ось такі зайчики мої. Бачите, всі кольорові. Такі іменно тона в цьому виводку. Такі темні. Коричневі, такі сіренькі. Водичку п'ють. Пийте, пийте. О, це півник, до речі, коричневий. Бачите, це курочка. Такі гарні домашні кури. Водички захотіли, так? Такі в них хвостики торчать, як пістолетики. Насипемо зараз їм корма там. Я принесла їм, щоб на день давати. Підіпремо, бо тут коти в нас бігають. Щоб не було нічого поганого. Тут у мене є для них дріблене зерно, гранула, до речі, вже свою гранулу даю, крупну цю. Вони її їдять чудово в такому віці, бачите, вже можна стартом не годувати. Ось отак вони її їдять. Ось так. Так і працюємо, все. І так вони до вечора будуть тут гуляти. Каченяткам зараз насиплю. Смачно? Ось такі малюки.
Дівчатка потрібно, до речі, зеленушечки дати. Вже у нас морози, повбивали зелень. Треба нарвати їм хоча б оцих калачиків. Не знаю, як воно по-науковому називається оце. Ну, ця зеленушка. Ми називаємо калачики. Дівчатка їдять нормально. Отакі вони, бачите? І вони, до речі, витривалі до морозу, до холоду, тому що їх мороз не вбив. Дівчатка вже знають, що я їм несу. Дайте вам трішки. І індичаткам дам. Ви знаєте, що це я вам? Знаєте, мої зайки? А ну, нате. От так вони. Люблять. Видно, не видно вам? Їдять. Ну все, буду закінчувати своє відео. Мої курчаточки радіють новому вигулу. Місця більше стало. На сонечку, в землі порпаються. О, диви, б'ються. Ти подивись на них, які. Ну, так от проводимо свої дні, і вони також. Все, друзі, всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.